Як витрачає дотації Євросоюзу з сфери вищої освіти в Польщі, дізнались українські журналісти. Подробиці в сюжеті далі. Попри демографічну кризу, зменшення вдвічі кількості студентів, влада польського міста Ольштин розбудовує Вармінсько-Мазурський університет. Цей університет є ровесником воєводства. Його засновано після впровадження реформи місцевого самоврядування в 1999 році. Університет швидко став центром культури і розвитку одного з найбідніших регіонів Польщі. Завоював авторитет завдяки таким напрямкам, як ветеринарія та геодезія. Візитівкою закладу є лікарня, яка діє при університеті і спеціалізується на нейрохірургії. Спочатку корпуси університету розміщувалися в старих німецьких будівлях, що залишилися з часів колишньої Східної Прусії. Та через кілька років тут розбудували цілий мікрорайон міста – університетське містечко Кортово. Це студентські гуртожитки, клуби, бібліотека, видавництво, кінний завод, стадіони, радіо, дитсадок, лікарня. Вармінсько-Мазурський університет – це ще один приклад успішного застосування коштів із фондів Євросоюзу. Про це нагадує, наприклад, ця інформаційна дошка в бібліотеці. Тут студенти можуть читати електронні книги з інших бібліотек світу, а ще тут пишаються найновішими науковими досягненнями. Наприклад, як за допомогою іржі вилучити запах зі стічних вод, або як здешевити процес вирощування великої рогатої худоби, бо вміють запрограмувати появу молочної чи м'ясної порід. Розбудова університету і академічного містечка триває. Зараз вже маємо найбільшу глядацьку залу у воєводстві. Її обладнана інноваційними технічними засобами. Можемо проводити онлайн-конференції з науковцями з різних країн світу. Окрім того, співпрацюємо з багатьма українськими університетами. На гуманітарному факультеті є українська філологія, але вона поєднана з англійською. Це розширює можливості випускників при працевлаштуванні. Щороку в університетському містечку Кортово проводять одне з найбільших студентських свят Польщі – Кортовіаду. Захід збирає понад 100 тисяч учасників і має офіційний гімн. Його виконує гурт «Еней», випускники університету, брати Петро і Павло Солодухи. Етнічні українці – нащадки переселених у ході операції «Вісла». Тетяна Бакуцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини.